Newsroom знову з вами. Зараз коротко про важливі події понеділка. Я Наталка Лятуринська. Новини жестовою мовою проведе Тетяна Садовнича. Вітаємо. Заблокували трасу. Від самого ранку жителі міста Лубни та навколишніх сіл на Полтавщині перекривали магістраль Київ-Харків. На трасі утворилися кілометрові затори. Протестували проти високих тарифів на транспортування газу. Люди вимагали скасувати підвищені ціни та повернути тамтешні газотранспортні мережі у розпорядження громади. З 1 січня в Україні, нагадаю, збільшили вартість транспортування блакитного палива. Акція тривала 2 години і станом на зараз, за повідомленнями поліції Полтавщини, рух трасою Київ-Харків відновлено. Пожежа на Повітрофлотському проспекті. Там зайнялося в офісному приміщенні «Укрриби». Про це повідомили у столичному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вогонь охопив понад 50 квадратних метрів, обійшлося без постраждалих, повідомила речниця київського ДСНС Світлана Водолага. На місце події автоматично за підвищеним номером виклику були направлені пожежно-рятувальні підрозділи. Автоматично, тому що на даному підприємстві зберігаються небезпечні речовини, рятувальники встановили, що пожежа виникла на 2-му поверсі в офісному приміщенні на площі 50 квадратних метрів. Вогнеборці ж відразу приступили до гасіння пожежі і вже о 12 годині 54 хвилини пожежа була локалізована, а через 4 хвилини о 12 годині 58 хвилин повністю ліквідована. Величезна яма у середмісті. На вулиці Великій Васильківській провалився асфальт, внаслідок чого 3 смуги руху перекрито. Причиною інциденту стало невдале прокладання інженерних мереж. Роботи були плановими. Комунальники обіцяють ліквідувати надзвичайну ситуацію протягом кількох годин, відновити асфальтне покриття і звичний рух проїжджою частиною. Черги до метро, на фунікулер, на ковзанки та на атракціони. Такими велелюдними були усі новорічні локації у столиці. Відео святкувань викладали очевидці у соцмережах. За тиждень до введення локдауну в Україні громадяни масово гуляли містом і геть не дотримувались ані дистанції, ані маскового режиму. Якщо люди бачать, що у нас табличка без маски не обслуговується, то вдягають маску самі. А якщо бачиш, якщо її не бачить, то ми кажемо, що вдягали маску. Але на площі здебільшого були без маски. Да. Половина була в масках, а половина просто так ходила без масок. І дистанцію ніхто особо не додержувався. Сьогодні у робочий день ситуація на новорічних локаціях дещо інша. Зимові містечка на Софійській та Контрактовій площах, біля Офісу президента та Палацу Україна, а також на ВДНГ практично порожні. Більшість яток не працюють, тож у рази менше відвідувачів. Але і ті масок не носять, та й достатньо місця, аби дотримуватися дистанції. Єдине велелюдне місце – безкоштовна ковзанка на Банковій. І це за кілька днів до локдауну, я нагадаю. Думки киян щодо нього різняться. Зараз ще 7-го, всі підуть в церкву, да, всі праздники закінчаться, ми всі обнімаємося, а потім будемо сидіти вдома. Ну, як би, смисла я не бачу. Мабуть, що вже потрібен. Для того, що вже зараз буде багато хворих людей після свят. Щоб на Новий рік захворіли, а потім відлежувались, лікувалися. Так. Ну і коли знімали цей сюжет, дуже дивною виявилася поведінка охоронців із ВДНГ, де наша знімальна група висвітлювала дотримання карантинних заходів. Нам забороняли знімати, нецензурно лаялись, штовхали і погрожували. Просто під час прямого ефіру прозвучало розпорядження охоронців забрати штатив. І повернули його лише, коли журналістка Юляна Діткун викликала поліцію. Вочевидь, на мить охоронці забули, що мали би пильнувати за порядком і дотриманням протиепідемічних вимог на території ВДНГ. Натомість охорона, навпаки, почала перешкоджати нашій знімальній групі. Прошу, чому ви забороняєте нам зараз знімати? Ми Согласуйте з адміністрацією. Ну, бачите, а от ви без масок зі мною ходите. Вам не доходить, ні?
Ні? Камеру не трогайте. Ви з правилами ознайомились при вході? З якими правилами? Як перебувати на вулиці? А? Стати, будь ласка, ну Анна, а чого ви його вкрали? На території. Чому ви його вкрали, скажіть? Ну тому що ви хитро зроблені. Що значить хитро зроблені? Це приватна власність. О, ні, це не приватна власність. Це приватна власність, ви не можете кошти віддавати. А ви чому тут знаходитесь? Бо це громадське місто, я маю право, я кожна з тих людей. У вас согласовано з адміністрацією? Оці люди согласовували? Так, согласовували, так. А давайте я підійду. Понад 500 нових заражень виявили у Києві за минулу добу. Серед них 33 дитини та 31 медпрацівник. Ушпиталили 44 пацієнти. Одужалих за добу 120, але були і летальні випадки, їх 14. Найбільше інфікувань виявили у Дарницькому районі столиці – 192. Понад 2 мільйони гривень заробили на VIP-камерах у київському СІЗО. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська у Фейсбуці. Частина цих коштів пішла на ремонт безкоштовних камер на 22 особи. Міністр похизувався світлинами до та після, і, за його словами, на ремонт витратили майже 70 тисяч гривень. При цьому жодної копійки з кишень платників податків не взяли. Ну, тим часом у соцмережах побільшало оголошень про викрадення автівок. Практично щодня власники машин повідомляють про зниклі транспортні засоби. Чому так відбувається та чи можна якось запобігти злочину, дізнавалась Софія Григорчук. Toyota, Kia, Mercedes чи Hyundai. Схоже, Святий Миколай на святки забрав у неслухняних дорослих їхні чотириколісні іграшки. Мережа рясніє оголошеннями про крадіжки авто та проханнями про допомогу. Щодня у Києві зникає 5-7 автівок, але на час новорічних свят кількість викрадень зростає. Роботу викрадачам полегшує те, що автомобілі ніяк не захищені. Люди не дуже серйозно відносяться до свого майна, до своїх автівок, вони їх не страхують, вони не ставлять додаткові протиогонні засоби. І коли автівку поцупили, вони дуже часто говорять, я жертва, в мене горе, мені всі повинні допомогти, всі повинні врятувати. Поліція, приватний детектив та волонтерські групи в соцмережах. Усі вони більш-менш ефективно допоможуть відшукати авто. Зволікати не варто. Найбільші шанси повернути свій транспортний засіб – заявити про зникнення чим швидше. Якщо чоловік обращається одразу після угону, тоді ще велика вероятність є знайти. Тобто можна слідити по камерам з місця угону, можна подивитися по заправкам, магазинам. У нас зараз камери везде на кожному шагу. Тобто це банкомати, це перекрестки, це державні камери, які стоять. Також це безпечні місце БМ. Тобто можна побачити, куди вона уїхала, в яку сторону вона виїхала з Києва. Шанси знайти машину є завжди. Але її, можливо, пофарбують, перепродадуть чи розберуть на деталі. Крадії особливої нагоди не чекають. Викрасти можуть у будь-яку пору доби та байдуже звідки. Хтось працює на замовлення, а хтось сам собі режисер. Головне – не привертати увагу. Чоловік просто підходить, нажимає на ключ свій, відкриває своїм ключом, сидиться і уїхав. Все, ніхто навіть внимання не обращає, що це відбувається угон. Нет такого, что он там взламывает какими-то способами, методами, там, палками, железными и так дальше. Нет. Они открываются своими ключами или же переходниками специальными. Будь-які способи захисту автомобіля, зрештою, можна зламати. Але часу це забере більше і впоратись буде складніше. Захищену автівку буде довше поцуплювати, викрадати. Тому вірогідність того, що угонщик буде її займатися, ну, відповідно, менше. Бувають невдалі випадки, коли людина намагається викрасти, не вдалося щось там, не знайшла якусь секретку, не змогла обійти мобілайзер. І людина залишається просто зі зламаним замком. А от чи вважають за потрібне кияни захищати свої машини? І як? Йдемо питати на вуличну парковку. Звісно, обов'язково, в обов'язковому порядку. Каким образом? А? Сигнализация, страхование. Ну как, только сигналкой. Ну, в принципе, сейчас я считаю, что это не настолько актуально, как было раньше. Ну, поставил противоугонную систему и ключ вставили в коробку передач. И на стоянке ставлю ее. Обязательно. Невзирая на то, что ты ее страхуешь, нужно ставить дополнительные средства безопасности, потому что, ну, страховая компания реагирует не мгновенно. Вот, поэтому лучше не пользоваться страховкой. Ну, у меня есть гараж, где машина стоит. Ну так, ну, помимо сигнализации. Схоже, київські кермувальники в усьому покладаються на сигналізацію, яка сповістить про тривогу. Але якщо ви шукаєте інші методи вберегти свій транспортний засіб від викрадання, ось кілька порад. Фінансовий метод – це каско. Коли ви страхуєте своє майно і у випадку, коли автівку поцупили, ви отримаєте більшу частину її вартості. Зазвичай це 90% або навіть трошки більше. Друге – це, звичайно,
встановлення протиугонних засобів. Вони можуть бути різні, комбіновані, електричні, механічні. І їх комбінація дозволяє ефективно захистити автівку. І третє, дуже такий оригінальний крок – це індивідуалізація. Машину, або як-то індивідуалізувати, тобто, да, там, диски перекрасити, кришу. Ну, тобто, що угодно зробити так, щоб вона прийшлася в очі, і такої більше не було. Ну, може бути, одна-дві, щоб їздити. Такі брати не будуть, тому що в будь-якому випадку вона буде видна по камерам, як просто як біла ворона. Тож, як захистити свою автівку, кожен має вирішувати сам. Утім, спеціалісти стверджують, що зробити це однозначно потрібно. Софія Григорчук, Олексій Баклайкін, телеканал Київ. Бережіть себе і свої автівки. Наступний випуск новин буде о 19-й годині. Я Наталка Літеринська, дякую вам за увагу.